Доброго ранку на часі новини у студії Івана Дзівінська. Перший випадок коронавірусу в Україні зафіксували вчора. Як розповів заступник голови Мінохорони здоров'я Віктор Ляшко, хворий у Чернівецькій області. Він із родиною повернувся з Італії і всі разом вирішили побути на карантині. За два дні в чоловіка з'явився симптом інфекції. Його забрали до місцевої лікарні. Наявність коронавірусу підтвердив тест. Аналізи відправили на додаткову перевірку до лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. На Вінниччині тривають профілактичні заходи запобігання поширення коронавірусу, однак тест-систем на його виявлення немає. Про це Суспільному розповів заввідділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру МОЗ України Степан Томин. Вчора 60 тисяч гривень на закупівлю 100 тестів виділили з резервного фонду області. На Вінниччині учні отруїлись парами газу. Сталося це у Галеві Подільському. Нині 11 школярів госпіталізовано до тамтешньої лікарні. Інформацію про це підтвердили у приймальному відділенні. Стан учнів не коментують. Всього ж по меддопомогу звернулось 18 школярів, повідомляють у відділі комунікації поліції Вінниччини. За словами речниці відомства Анни Олійник, вчора близько 13-ї години до поліції надійшло повідомлення, що на одній з вулиць Могилева Подільського відчутно різкий запах газу. Як з'ясувалось, витік стався під час заміни балону поблизу кафе, розташованого поруч із навчальним закладом. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 241 – це забруднення атмосферного повітря. Таке правопорушення карається обмеженням волі до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на той самий строк або без нього. В рамках відкритого кримінального провадження вже будуть встановлені всі обставини. Підприємство «Вінницягаз» відмовилось приймати показники сайту PayVN.ua. Від 1 березня зробити це неможливо. Газовики радять містянам скористатись іншими способами. Чому через сайт єдиного рахунку у місті Вінниці показники лічильника не приймають? Та як на це відреагували споживачі, розповість Юлія Ознюк. Вранці у центрі обслуговування клієнтів підприємства «Вінницягаз» черга захоче подати показники за газ. Вінничанка Ольга Проніна каже, 1 березня, як зазвичай, зайшла на сайт єдиного рахунку у місті Вінниці. Втім, там показники вже не приймали. Зателефонувавши у кол-центр, дізналася про новації. Незручно. На одному сайті було зручно. Все, тепер туди зареєструйся, туди зареєструйся. Щось не зрозуміло, що це вони відокремили. Як альтернативу вінничанам пропонують 9 способів подачі показників лічильника. Один із них – через менеджер Viber за допомогою чат-боту. Як це працює, демонструє Юлія Брус, фахівець по роботі з клієнтами. Скануємо QR-код. З'являється SIM 104, програма, якою ми користуємося. Відкриваємо її і починаємо реєструватися. Нажимаємо кнопку «Налаштування», після того вноситься особовий рахунок. Приблизно добу програма обробляє ці показники лічильника. Далі нажимаєте кнопку «Стан» і вам приходить смс-ка з повідомленням, скільки ви повинні оплачувати. Ну, коли дивишся, то зручно. Так, треба все спробувати. Також показники можна надіслати смс-повідомленням за номером 7104. Тут пишете свій особовий рахуночок, пробіл, показник лічильника і передали сообщення. У вас приходить, що дані прийняті і оброблені. Буду вчитися. Вчитись передавати по смс-ку. Або ж через особистий кабінет на сайті 104.ua. Мобільні додатки 104 Mobile за допомогою голосового повідомлення, яке працює цілодобово, за номерами контакт-центру у розділі 2. Через електронну пошту на адресу підприємства чи зателефонувати до контакт-центру. Головне пам'ятати, зробити це потрібно з 1 по 5 число.
На сайті єдиного рахунку у місті Вінниця подати показники лічильника за газ не можна, бо так у газовиків немає зворотнього зв'язку із споживачами, розповіла Суспільному речниця підприємства Лариса Логінова. За її словами, з травня споживач сам обиратиме постачальника газу. На ринку газу зростає конкуренція, і українці зможуть щомісяця чи навіть двічі на місяць змінювати постачальника. Нам в цих умовах надзвичайно важливо мати безпосередній оперативний зв'язок з кожним нашим клієнтом, щоб ми могли безпосередньо звернутися до нашого споживача саме через наші сервіси і отримати зворотній зв'язок. На жаль, єдиний рахунок такої можливості нам не дає. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. І до погоди. Сьогодні у Вінниці хмарно, без опадів, температура повітря до 16 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин за півгодини. Побачимось.